Представся. Сезон, окрема добровольча чита Карпатська Січ, 14-16 роки служби. Позовний Метеля, 2014-2015 рік, пожав на прикладу на службу. Представся, друже. Батальйон Донбас, Сенков Сергій. Роки служби? 14-16. Михайло Стрижка, добровольчий батальйон ОУН, добровольчі підрозділи, 14-16 роки. Франк, батальйон імені генерала Кульчицького, 14-16 рік. ЗСУ, 16-18 рік. Батальйон Іракіїв, 14-15 років, Державна прикордонна служба України. Батальйон Айдар, позивний Обухів, 14-17 рік. Хірург, 14-16 рік, батальйон Айдар і батальйон ОУН. Святоша, батальйон Шахтарська, батальйон Свята Марія, 2014-2016 років. Кордон, 14-19, батальйон Шахтарська, рота особливого призначення Свята Марія, 17 полк Київ, 17-24 ОШБ Айдар. Дельта, командири по Києву, 13-та резервна сотня добровольчого українського корпусу, правий сектор. Позивний Югор, 15-16, 17-18, на даний момент 13-та резервна Київ. Батальйон Айдар. Позивний Яма, 2014-2015 роки. Позивний Шаміль, з 15 по 18 год, ОТГ Волинь. Позивний Шаміль, Дніпро 1, 14-й, Лонда. Віталій, добровольчий батальйон ОУН, 14-й рік. Ніко, батальйон Курчицького, 14-15. Джованні, добровольчий батальйон ОУН, доброволець 14-15 років. Тарас, добровольчий батальйон Шахтарський, батальйон Свята Марія, 14-15 років. В яких підрозділах і в які роки ти брав участь у бойових діях? Перший мій підрозділ справжній, це УМСО. З 14-го року приймав участь. Як всі достойні люди, я не розумію, як можна було вважати себе нормальною людиною і не піти на цю війну. Яка твоя рекомендація, як воїна вже, напевно, що більше, ніж з 20-літнім стажем, який брав участь в різних бойових діях, окрім зони проведення АТО? Яка твоя рекомендація, заклик для чиновників та депутатів, як виховувати своїх дітей? Виховуйте так, щоб по справедливості до них не було жодних претензій. Це тому, що ці діти депутатів, мабуть, вважають себе верхушкою харчового ланцюжку, але життя дуже добре їх поставить на місце. Рано чи пізно, можливо, це буде через десятиліття, а можливо, дуже скоро. Час збігає швидше, ніж ми думаємо. Скажемо так, шановні дітки депутатів, в своєму колі шановні, звичайно. От, вам би сходити в армію рядовим. От. Побувати на фронті, спіймати кулю або уламок. Порушити 10 разів наказ, щоб вбити якого-небудь сєпара. Отхавати щастя, скажімо так, гулаговських полігонів, радісних. Сходи у військомат! Сходи у військомат! Сходи у військомат! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Полеглим за волю України! Тричі!